Станом на сьогодні на Тернопільщині в силу різних обставин закрито 23 бібліотеки. В нашій області їх залишилось 860. Чого очікувати працівникам та відвідувачам бібліотек достаменно невідомо. Закривати ці заклади на меті не мають. Зараз ситуацію навколо освітньо-культурних закладів вивчають працівники культури. Кажуть, фонди окремих бібліотек належно не поповнюють, тому потрібно вносити зміну у систему роботи цих закладів. Один із виходів з ситуації в управлінні культури бачать об'єднання бібліотек. Проте це лише один із варіантів. Зараз спрямовуємо громадську думку, спрямовуємо наших працівників на те, аби шукати. Той варіант, який зможе бібліотеку А, створити нормальні умови праці, Б, що найважливіше, може навіть його поставити і на перше місце, поповнить бібліотеку книжкою новою, адже можна купити комп'ютери, можна ще щось там, ігри, там, мультимедійні дошки і тому подібне. Але якщо у бібліотеці не буде книги, це вже буде не бібліотека, це буде щось інше. І третє це е, вберегти або. Е, Закликати того працівника, який буде дбати за те, аби книжка була популяризована, наша знімальна група вирішила проінспектувати окремі бібліотеки області. Завідувачі цих закладів кажуть, їх бібліотеки користуються популярністю серед населення, а аудиторія бібліотек різновікова. Підлітки та найменші відвідувачі ходять, щоб посидіти за комп'ютером і беруть літературу. Старше покоління читає газети та цікавиться новими книгами, які, як запевняють бібліотекарі, регулярно надходять до їхніх фондів. Ми сьогодні маємо непоганий книжковий фонд. В нас 4612 книжок на сьогоднішній день. За цей рік, в 17-й, до нас вже прийшло до 60 книжок нових примірників. Це дуже радує, тому що в нас нові надходження сучасних письменників. Всі сучасні книжки в нас є. Це дуже, скажімо, радує наших читачів і вони саме таке хочуть читати, тобто нове щось. Хочуть останнє надходження. Нас прийшло два тижні тому. Поступило 40 книжок примірників літератури згідно з централізованої ну, системи з районної бібліотеки для комплектування, і не укомплектовують ті книги, і тоді приходять до нас. Реформування бібліотечної галузі в нашій області процес довготривалий. Можливо, заклади об'єднуватимуть, проте достеменно невідомо, чого очікувати після опрацювання інформації про кожну окрему бібліотеку. Наразі спеціалісти працюють над оптимальним механізмом реформи галузі. Завдання наше одне, як я вже почав говорити під час нашої зустрічі: зберегти мережу, оптимізувати нашу галузь. Зокрема, бібліотечну галузь і щоб бібліотеки були на рівні, і щоб вони несли в собі власне цей інформаційний, цей виховний просвітницький характер, щоб вони були оснащені звичайними комп'ютерами, високоваліфонованими працівниками, і щоб бібліотека дійсно була такою, якою ми бачимо її у майбутньому. Як показує практика, кажуть фахівці, люди частіше відвідують комп'ютеризовані бібліотеки з доступом в інтернет. Яка ситуація в інших бібліотеках, де заклад не оснащений технікою, дізнаємось згодом?